Вітаємо, сьогодні 5 жовтня, вівторок. Вітаю вас, прес-центр відкритого. Наразі 11:15, а це значить, що ми починаємо нашу прес-конференцію. Тема прес-конференції – сезон багать, штрафи та небезпека від диму. І сьогодні в наших гостях Руслан Мороз, начальник інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради, Черков Артем, головний інспектор відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям головного управління, підполковник служби цивільного захисту, та Ярослав Крисько, заступник директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. Що ж, Руслане, почнемо з вас. Вам слово. Ми знаємо, що в місті тривають рейди по виявленню так цих багать, які часто призводять до пожежі в екосистемах і взагалі є отруйними. То які результати рейду цього сезону? Добрий день. Ну, ми вже, інспекція вже четвертий рік поспіль проводить такі рейди. І з питання спалювання багаття на території міста Дніпро. Сезони, на які припадають ці рейди, це навесні, квітень, травень місяці, та восені, це, звичайно, вересень та жовтень місяці. Цією весною нами було проведено 28 рейдів, а зараз вже на сьогоднішній день проведено 10 рейдів по спалюванню багаття. Що я вам хочу сказати? Набагато менше випадків зафіксовано порівняно із минулим роком та 2018 роком. Ось, наприклад, якщо у цифрах, минулого року інспекцією було зроблено 125 попереджень та 69 адмінпротоколів було складено та направлено до відповідних органів. А за 2021 рік на сьогодні тільки 40 попереджень було складено та направлено 18 адмінпротоколів. Це пояснюється, по-перше, тим, що люди стали трохи відповідальніше ставитись до навколишнього середовища, але є й негативний момент. Деякі люди трохи перекваліфікувались, вони вже не палять багаття у світлий час дня, навіть не ввечері, вони розпалюють його вночі. А перевірки нічні, вони супоставлені з трохи деякими невдобностями, тому що це перенос робочого дня. А найголовніше – це те, що вночі, якщо немає відкритого полум'я, дуже важко виявити, звідки йде виток цього диму. Ну, бо диму не видно, так? Фактично. Ну, так, звичайно. Як обираєте, де попередження буде, де буде відразу адмінпротокол, який потім ви передаєте поліції, правильно? Як обирається? Ну, це досить просто. Якщо цього року перший раз зафіксовано розпал багаття у якомусь домоволодінні, то, як звичайно, робиться попередження. А якщо вже друге це фіксується, або під час попередження громадянин відмовляється надати свої дані, або чинить якийсь опір, і навіть іноді доводиться викликати поліцію, тоді одразу складається адмінпротокол. Якщо говорити про стереотипи, так, то найчастіше палять багаття в приватних секторах – це пенсіонери або не обов'язково? Так, 95% багаття розпалюється у приватному секторі і, на жаль, переважна більшість із них – це пенсіонери, яких вже досить похилого віку і до яких інформація просто не доходить, яку ми розповсюджуємо, і наші інспектори також працюють із людьми, і ми робимо публікації у Фейсбук, і робимо такі прес-конференції, але дуже багато літніх людей, мабуть, все-таки немає цієї інформації, на жаль. І, Руслане, будь ласка, нагадайте про штрафи. Ну, для фізичних осіб штрафи складають від 340 до 1360 гривень. Це рішення адмінкомісії. А якщо особа юридична, то від 720 до 1700 гривень. Хочу наголосити, що якщо для фізичних осіб
цей штраф ще має якусь вагу, то, на жаль, для юридичних осіб, якщо навіть це велике підприємство із великої території, набагато легше платити такі невеликі штрафи порівняно із тим, щоб утримувати штат там двірників, замовлювати вивоз сміття та інше. Дякуємо, Руслане. Що ж, Артеме, ви продовжите. Розкажіть, ми знаємо, що багаття часто саме переходять такі масштабні пожежі в екосистемах і псують наше середовище. Рятувальники постійно виїжджають на такі так пожежі масштабні. Скажіть, наскільки їх багато і як їх уникати? Ну, в цьому році під час літнього періоду пожеж не безпосередньо у лісах у нас виникло 36, під час яких згоріло більше 40 гектарів лісу. Але велика кількість пожеж виникає саме на сміттєзвалищах, на відкритих територіях. Цього року, ну, цього літа це було понад 760 пожеж таких. Та пожежа сухої трави, це 1600 пожеж протягом літнього періоду була. Загальна площа пожежами знищена більше 2000 га. Ці пожежі виникають частіше через велику кількість сухої трави, звісно, під час пожежно-безпечного періоду. В зв'язку з тим, що люди масово, хтось нехтуючи правилами, відвідує ліси під час заборони, під час пожежно-безпечних періодів, розводить багаття в непристосованих місцях та не слідкує за цим. Такий випадок був ближче цієї неділі в Павлоградській районі. За 4 години було 6 пожеж в області Тернівського району та прилеглої до Павлограда. Це була дуже гарна погода, велика кількість відпочиваючих були, і було сконцентровано велика кількість пожеж в одній локації, так мовити. При цьому велика кількість пожеж виникає також в лісових масивах, під час, які при прилеглих будівлях, там, де розташовані житлові будинки в межах більш допустимі, більше, ніж допустимі, від хвойних насаджень та змішаних лісів. Це по нормам 100 метрів від хвойних насаджень можна розташовувати присадибні ділянки. Якщо ці будівлі розташовані ближче, це є велика ймовірність виникнення пожежі під час спалювання трави на своїй присадибній ділянці та перекидання вогню на лісові насадження. Як правильно, от якщо люди відпочивають у лісі, як правильно, ну, розуміємо, як розвести багаття, як правильно з його після себе так залишити, щоб воно не пішло далі і не нанести шкоди природі? В Україні існують правила пожежної безпеки в лісах, в яких чітко прописані деякі пункти. Це, по-перше, під час пожежної безпеки 5 класу взагалі заборонено відвідування хвойних лісів, хвойних насаджень. Під час пожежно-безпечного періоду заборонено розведення багаття в лісах та полювання застосуванням пежів, що утворюють ління та гріння після вистрілу. А також ми знаємо, наші органи місцевої влади, органи Держадміністрація інколи вводить під час пожежно-безпечного періоду 5 класу заборону або переносить відкриття сезону полювання на весні влітку. Чи бували випадки навмисного підпалу? Навмисний підпал можна встановити тільки, якщо особа признається в цьому, підпише при допиті, при відібранні пояснень, скаже, що вона навмисно підпалила. Таких випадків дуже мало. Нашими інспекторами складено лише 2 протоколи в цьому році. Це не в лісах, а на присадибних ділянках за спалювання сміття, спалювання трави. А за пожежі в лісах, наскільки я знаю, одна особа була в цьому році притягнута до відповідальності. А тільки. Я так розумію, що більші штрафи, якщо такі глобальні лісні, так? Так, там штрафи більші, вони збільшились в цьому році, були прийняті зміни до законодавства в адміністративному кодексі та в кримінальному кодексі України відповідальність за спалювання. У мене інформація є по спалюванню стерні, лугів, пасовищ, ділянок.
без дозволу органів державного нагляду контролю в галузі охорони навколишнього середовища на громадян від 180 до 360 неоподаткованих мінімумів. Це 3060 до 6120 гривень. Та на юросіб посадових від 15 300 гривень до 21 420 гривень наказ відповідальність. При повторному вчиненні там штрафи ще збільшуються. Можливо, звернетесь до так наших жителів Дніпра та області, аби вони відповідали за свої багаття, за свої вчинки? І за багаття я звернусь, щоб взагалі не відповідали, а розводили. Також всі повинні розуміти, що розведення багаття, спалювання рослинних залишків несе велику небезпеку для навколишнього середовища. При спалюванні тони поживних залишків виділяється більше 9 кілограм канцерогенів, залишків, пилу, діоксиду вуглецю. Також часто в ці багаття додають різноманітні пластики, поліетилени. При цьому виділяється велика кількість сірки, синильної кислоти та інших небезпечних речовин, які призводять в тому числі до раку легенів, унеможливлюють роботу захисних функцій організму, люди починають, у кого є проблеми з дихальними, з дихальними шляхами, вони в цей час масово боліють, масово кашляють, мають раніти та інші від подразнень. Цих ми закликаємо багаття не розводити, а займатися компостуванням рослинних залишків. Дякуємо, Артеме. Власне, про екологічну шкоду так для навколишнього середовища продовжить еколог Ярослав Крисько. Ярославе, вам доброго слово. Дня. Чим же воно так шкодить? Так, тобто, чому не можна? Я в першу чергу доповню свого колегу з приводу змін у законодавстві. Набагато суворіше, тобто набагато зараз більші штрафи. Зрозуміло, є певні законодавчі колізії, які частково були озвучені моїм колегою. І саме слід звернути на пожежу небезпеку у лісах, що спричинено в тому числі і зміною клімату, який відбувається. Тобто ми бачимо, що у нас, наприклад, зливи чередуються з посухою, і от останнім часом, тобто у нас дуже мало, от останні місяці, дуже мало вологи, відповідно пожежонебезпека в нас зростає. І щодо лісів, необхідно звернути увагу про те, що значно внесені зміни до 77 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, і на сьогоднішній день у нас передбачено штраф від 1530 до 4590 гривень. Це відповідно штраф, який накладається на громадян, і відповідно на посадових осіб, юридичних осіб, а також фізичних осіб, підприємців. Цей штраф вже становить від 4590 гривень до 15300 гривень. Це значно більша сума. Також внесені зміни до спалювання, розведення багать спалювання рослинності на території, на особливих територіях. Це є заказники, заповідники. Тобто там вже штрафи сягають до 30600 гривень. І відповідно, тобто слід нагадати про те, що цими діями саме громадяни, вони не лише шкодять своєму здоров'ю, а й вони шкодять здоров'ю оточуючих. І в першу чергу це йде порушення Конституції України, яка стаття 50 якої передбачає право кожного громадянина на здорове життя. І відповідно таким чином в першу чергу закликаємо громадян не завдавати шкоди собі, а також оточуючим. Як було зазначено моїм колегою про те, що внаслідок спалювання листя в диму міститься безліч токсичних сполук. Тобто листя має такі властивості, що воно вбирає протягом сезону знаходження, тобто зеленого сезону, воно вбирає усі шкідливі речовини, які виділяються від пересувних та стаціонарних джерел забруднення. Пересувні джерела забруднення – це є у нас автотранспорт
в першу чергу, що стосується стаціонарних джерел забруднення, це у нас є суб'єкти господарювання, тобто підприємства, які здійснюють викиди до навколишнього середовища. І слід звернути на той факт, що навіть наші правила благоустрою території міста Дніпра передбачають, що не потрібно забирати, прибирати листя з зелених зон, тобто його можна залишити там, його можна прикопати, тобто змішати з ґрунтом, а в крайньому випадку, якщо воно, наприклад, заважає громадянам, його можна прибрати і покласти в першу чергу до компостної ями. Це завжди стане у нагоді приватним домоволодінням у якості мінерального добрива. Відповідно, листя в нас приймає активну участь у ґрунтотворних процесах, тобто в процесі утворення ґрунту. А як відомо, на території нашої держави один з найродючіших ґрунтів у всьому світі. Тобто Україна завжди цим пишалася, і тому ж давайте не знищувати цей показник і відповідно не забруднювати навколишнє середовище. Також необхідно не забувати про те, що суха рослинність може бути притулком для братів наших менших. Так, тобто, до речі, якщо восени період розмноження, то осінь. Чому не можна? Чим, як шкодимо? Так, так, звісно. Системи. Адже дуже багато сюжетів було на тему, зокрема, спалювання очерету. І, відповідно, очерет у нас стає прихистком не лише там для маленьких тваринок зовсім, там молюсків і так далі. Це можуть бути і зайці, і білки. Тобто дуже багато тварин у нас саме будують свої домівки. В першу чергу це в очереті, це в чагарниках, і тому потрібно не забувати залишатися людьми. Що стосується, активна роз'яснювальна робота ведеться департаментом екологічної політики Дніпровської міської ради, також іншими виконавчими органами, зокрема, от як зазначав пан Руслан про те, що інспекцію з питань благоустрою проводяться постійні рейди і постійно на цих рейдах, тобто інспекторами роздаються саме ось такі от брошурки, і недаром у них назва «Не спалюйте життя». Адже, як було зазначено моїм колегою паном Артемом, про те, що спалювання листя призводить до важких захворювань, зокрема онкологічних, про те, що йде повністю збій в організмі, тобто це імунна система, це і дихальна система, тобто це йде повний розлад якби роботи організму. І тому давайте все ж таки, ну і в черговий раз хочеться закликати в першу чергу мешканців приватного сектору про необхідність укладання договорів на вивезення та утилізацію відходів. Адже в крайньому випадку ви можете розмістити своє листя до контейнеру для розміщення твердих побутових відходів. Тобто не четверть контейнеру, саме четверть контейнеру до 25% може бути розміщено, зокрема, листя опалого. Що стосується гілля, тобто воно може бути розміщено на контейнерному майданчику і відповідно перевізником буде вивезено. Адже розміщувати гілля до контейнеру воно може зайняти багато місця, відповідно його розмістити необхідно поруч з контейнером. Дякуємо велике. Що ж, щойно виступив Ярослав. Колеги, будуть питання? Питань наразі немає. Говорили щойно про сезон багать, про штрафи, чим багаті небезпечні для природи, для екосистеми. В наших гостях був Руслан Мороз, начальник інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради. Артем Чурков, головний інспектор відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям головного управління, підполковник служби цивільного захисту, та Ярослав Крисько, заступник директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. Дякуємо, що були з нами. Наступна прес-конференція вже незабаром.